З 18 травня запрацюють нові норми щодо мобілізації та уточнення даних. Тоді кожен військовозобов'язаний має 2 місяці, аби оновити дані про себе. Це можна буде зробити через електронний кабінет у ЦНАПах або безпосередньо в територіальних центрах комплектації. Ми ж нагадуємо, що захист вітчизни – конституційний обов'язок кожного громадянина. Звісно, боятися природно, але варто усвідомити одне. Якщо ми здамось і не вистоїмо, росіяни перетворять країну на суцільний концтабір. Факти зібрали, ганебні випадки нападів на працівників ТЦК, чимало з яких вчорашні військові, поранені чи за станом здоров'я, чи захищає закон військовослужбовців. Спеціальний репортаж Христини Величанської. Сказав колеги, кажу, визвай швидку, я поки не втратив свідомість. Олександр розповідає, як оповіщення на Волині мало не коштувало йому життя. Один із військовозобов'язаних не з'явився для відправки в навчальний центр. Ми сказали, що ми представники військкомату, так і так, до вас прийшли, ви такий-то, такий-то. Поцікавитись, чому, бо у вас була 21-ша бойова повістка. Чоловік виявився переселенцем із Херсонщини, він уважно все вислухав, не сперечався, але в одну мить. В нього задзвонив телефон, він так до мене так чуть повертається більш спиною і слухавку слухає телефон. Кидає вниз і тут же бачу його рука з ножем вверху. І тоді він такий, я почув, сказав «на». А далі хлинула кров. Нападник пробив ножем 2 ребра і прорізав печінку. Аби не гаяти часу, напарник Олександра повіз його у лікарню. Пошкодженням 2 ребер, пересіченням повним їх, з масивною крововтратою, понад 3 літри крові. Поступав він в стані практично критичному. Питання стояло хвилин його життя. Секунди відділяли працівників ТЦК і від смертельного наїзду на Буковині. Одразу після 2 оскаженілих місцевих кидаються на військових із сокирами. А це Хмельниччина. Навики штурму авто ТЦК демонструють місцеві жінки. І це не єдиний випадок, коли агресивні панянки увійшли в історію, відстоюючи можливість їхніх чоловіків відсидітись вдома, поки інші захищають країну. Це відео зняте 3 місяці тому. Того ж дня воно стало вірусним і в Росії. У гірському селі Космач на Франківщині понад 100 людей вийшла мститись працівникам військкомату. У соцмережах, в деяких місцевих групах з'явилася неправдива інформація, що 6 машин їде ТЦК виловлювати, будемо казати, людей і тому подібне. І це спровокувало такий негатив для суспільства, а тим більше для жінок. Та негатив переріс у гнів. Із битами несамовиті жінки заблокували автівку жительки сусіднього села із її 6-річною донькою. Версія нападу просто не вкладається в голові. Писали в вайберах, у групі, що їде наводниця ТЦК і скидали ваші номери. Дуже велика була провокація на вас. Так, ми винуваті, звичайно, бо ми вам нанесли травми. Розкаючись, пояснює одна з нападниць. Красномовнішого прикладу, як зіграти на руку ворогу, вигадати важко. Кожне таке відео, як і конфлікт цивільних з ТЦК, Росія використовує для потужної дискредитації ЗСУ та зриву мобілізації. Юристи ж нагадують, закон захищає не лише правоохоронців, а й військовослужбовців. Досить давно є стаття в Кримінальному кодексі «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України». Там санкція величезна, там, по-моєму, від 5 до 8 років ув'язнення можна отримати. ТЦК – це частина Збройних сил України. Така сама частина. Якщо ми не забезпечимо якісного процесу обліку і мобілізації, ми просто програємо війну. Ми всі разом програємо. Офіційно з початку Великої війни на працівників центрів комплектування скоєно 57 нападів. 20 порушених кримінальних проваджень передбачають обмеження волі. Втім, досі за найгучніші випадки зневаги до працівників ТЦК нікого не покарали. Приміром, 2 порушників із сокирами з Буковини чекають вироку в ізоляторі. 3 фігуранткам із села Космач на Франківщині лише оголосили підозру за статтею «Хуліганство». Доля кривдника, працівника ТЦК Олександра, теж поки невідома. Йому загрожує до 7 років в'язниці. На даний час, його певний період часу було госпіталізовано, однак на даний час перебуває вже в умовах СІЗО. Він досяг своєї мети, він ухилився від військового обов'язку. Слідчі у таких справах помічають певну тенденцію – умовний термін або уникнення відповідальності через каяття. Однак є випадки, коли за судді відносяться лояльно до даної категорії
кривдників, нападників, осіб, які скоюють дані кримінальні правопорушення, і навіть є вже один оправдальний вирок. І це в час, коли такі напади і провокації напряму загрожують нацбезпеці країни. Більшість військовослужбовців, які зараз проходять службу в ТЦК, це люди з бойовим досвідом, поранені або за станом здоров'я, які не можуть повноцінно виконувати свої обов'язки. Відношення таке суспільства для багатьох просто незрозуміле. Суспільство вимагає реформи ТЦК, залучивши до служби поранених військових. Втім, хто після побаченого на фронті захоче почути в тилу таке? А ви що тут лазите? Ми тут ходимо, пані. Хуєблани такі. Всіх мужиків на світі розігнали. Що вам треба ще, скажіть? Ми такі самі військовослужбовці, які знаходяться, які були там на передовій, які почали поранення. Мені свою бедешку. Якщо вони в воєнній формі, то що мені не можна на них кричать, верещати? І це лише один з інцидентів в столиці, які не потраплять до офіційної статистики нападів. А поки триває війна між цивільними і ТЦК, на Харківщині, Донбасі та Півдні не вистачає людей, аби зупинити росіян. Якщо всі будуть касити від армії, якщо всі будуть питатися якось ухильнутися від неї, то не буде нема значення, скільки нам дадуть боєприпасів, скільки нам дадуть той самої техніки, тому що, по суті, основа цієї війни – це є військовослужбовці. Тому наші захисники нагадують, не хочете служити в українській армії, можете потрапити в армію окупанта. Христина Величанська, Катерина Курбанова, Ірина Тимчишин та Олег Корнієнко. Факти і СІТВ Марафон. Єдині новини.